83 кілометри пішки без перепочинку та їжі. Військовий медик із Черкас влаштував акцію підтримки захисників Азовсталі. Вирішив своїм прикладом показати хоча б часткову складність навантажень, які витримали люди в повному оточенні у Маріуполі. Вийшов у пішу подорож у повному бойовому спорядженні і вже фінішував. У Черкасах його зустрічала наша Яна Лимаренко. Це особистий мій. Від мене розписано, тобто гемостатики, бандажі, тобто бинти, системи, катетери, розчини. Пакувати рюкзак окремо не довелося, адже це особиста медична сумка, яка завжди повна, каже Артур. Крім неї, він хоче одягти в дорогу бронежилет, щоб додати навантаження. Чоловік планує пройти 83 кілометри без відпочинку, в повній бойовій амуніції та з медичним вантажем на підтримку захисників Маріуполя. По кілометру за кожен день, який вистояли бійці. Кілограм 12. До 2014 року Артур працював на Черкаській швидкій, а коли почалася війна на Сході, став бойовим медиком. Пішов служити у полк Азов. Були вже деякі знайомі були вже в лавах Збройних сил України. В принципі, як і всі, там телефонними дзвінками спілкуєшся, ну як там справа, як ви почуваєтесь, які є потреби, що є. І на той момент, я пам'ятаю, це вже 8 років пройшло, коли сказав мій товариш, каже, що дуже багато померли людей, яких просто-напросто не було кому врятувати. Після 2 років служби став волонтером. Відколи почалося повномасштабне вторгнення, зібрав речі, щоб повернутися на фронт. Медиком повинен був їхати в Маріуполь. Але по певних обставинах, так як була активація київського напрямку і волонтерські штаби, які займалися евакуацією з Ірпеня, Бучі, Гостомеля, з якими я мав зв'язок, комунікацію, вони сказали мені, чи є в мене можливість допомогти їм з евакуацією. Я залишився. Побратим поїхав Маріуполь. Для вивозу поранених автомобіля швидкої не було, тож переобладнали звичайну автівку. Звичайна машина, потім ми всі сидіння викинули, тобто знайшли людей, які нам зварили такий металічний каркас. Тобто це повноцінний носій. Автівка вже з історією. Побиті вікна та кузов потрапляла під роздачу. Ніхто не застрахований, навіть якщо ти плюс-мінус їдеш на, скажімо так, безпечну евакуацію, але в прифронтовій зоні безпечних евакуацій не буває. Весь час, коли українські військові захищали Маріуполь та Азовсталь, Артур уболівав за хлопців. Каже, пересічні громадяни й уявити не можуть, що вони пережили. Тому задля підтримки хлопців та привернення уваги до полонених вирушив у випробування пішки із центру України. Йшов без їжі та сну, і здавалося, що більше вже не зможе. Дорогою довелося змінювати взуття через набряклі ноги. 83 кілометри подолав за 18 годин. Фінішував у Черкасах на пагорбі Слави. Артур каже, це лише маленька частина навантажень, які відчували бійці на Азовсталі. На певному етапі відстані, коли я проходив мимо, була зупинка, просто побачив, звичайно, на зупинці звичайна дерев'яна лавочка. І коли я на неї присів, вона для мене була найм'якшою лавочкою в цьому світі, розумієте? Просто я теж для себе зробив такий вивод, що треба цінувати кожен день, кожен прожитий момент, цінити всіх оточуючих і насолоджуватись життям, в першу чергу, своїм. А той, хто не має згоди насолоджуватись, бути до них солідарними. За 2 дні після відпочинку Артур повернеться до волонтерства. Закликає усіх допомогти державі та одне одному пережити воєнні часи. А ще вірити в Збройні сили, які щодня в небезпеці боронять мирне українське небо. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.